Он не радуется, что вчора була вода страшна. Було ніс не витку, ні у півничок вода. Постоянно води. Що тут робити, ми не маємо. Ой, я йду сапою, що спускаю воду. Цілий день. Мої сестри мали і так ось син, що спускати воду. Ми не на зміну йдемо. То він, то я йду спускати воду, бо тут все плаває. Ну а що робити з тим? Який висновок йде? Щось треба робити з тим? Вчора ми дуже постраждали, четверта година, то все нам порозмивало. Ми не знаємо, до кого ми маємо звертати і що ми маємо робити. Ну, була вода в хаті, я до п'ятої години воду збирала. Ну і ну, видко, що ми маємо на подвір'ю, скільки нам водів. Шкоди принесло. Ну, позабирало нам дошки, один стос. Розмили, ну, розмило дорогу. Ну, то все видно, що. Що то є? Одна, а друга, що не треба.
Біля четвертої години пішли сильні дощі і розірвало мені укіп. І вся вода пішла поза хату, з цієї сторони прорвало і там. І все змило, все потопилось, і кури потопились, і кози потопились, і все затопило. Город був, город, нема нічого, все затопило, все нанесло камінні, намули. Що я маю робити? Ми прокопали окіп. Якби були всі прокопали нормально, так як ми прокопали окіп, то того би не сталося. І я би не постраждала так. Ну так, потрібно, щоб кожен напроти себе копав, а ні. А зараз що? Зараз хто мені це відшкодує все? До кого звертатися? До кого я маю звертатися з таким питанням? Представтеся. Я Скорчак Оля Степанівна, село Бережниця. Було, привезли за 4 000 щебені, нема, все забрало. Та пісок вже байка, щебень пішов. Ми постраждали вчора від повені, якої спіткало нас ціле село. Але я вважаю, що якби наша сільська рада трошечки звернула увагу на нас усіх, і ми неодноразово просили у них допомоги на щодо наших окопів, на щодо того всього, щоб наші хоч дали хоч ледь якусь допомогу, аби ми купили собі якусь чи плити в окіп, чи що, аби трохи тримало берег, нас би ніколи не затопило. І люди би не страждали в такій ситуації. Я вважаю, що винувати тільки сільська рада, тому що вона на цю вулицю ніколи не звертала уваги. Вообще. На даний момент мені шкода моєї сусідки, тому що вона нам більше постраждала. Але вода розділилася і до мене. І чекаємо далі, що далі буде з кожним днем. Ми не знаємо. Надіємося, що Бог поможе нам в цій ситуації. Вчора вже була четверта повінь. Перші дві повені нас захватили тільки так, стайню, стодолу, подвір'я трошки. Вчора вже залило було повністю всю територію. В радіусі, напевно, сюди 20 метрів, а звідси ріка, то тут вже я вже навіть не можу сказати. І кругом хати, це було озеро, океан, не озеро, а океан. І в хаті вода, от зараз ви підете подивитися, в мене в хаті намула, все вода, в коморі, в одній, в другій, в коридорчику, в кухні, в кімнаті. У мене всюди болото, в мене все, пішла вода і оця намула вся. Ну, я не знаю, пошкодило страшенно, городи пошкоджені страшенно, цибулю всю повивертало, ну все буквально, то було в пояс, вода йшла попід хату, в пояс. Я навіть не знаю, то не можна було нічого врятувати. Корова в стайні стояла на міст десь 40 сантиметрів від бетону, і над бетоном, на мості корова стояла, в коліна вода йшла. Такої ще повені не було і не пам'ятаю, напевно, не то, що ми, а не пам'ятають навіть старі люди, аби так було залито, як залито було цей раз на сьогодні. З надвору, через поріг йшла вода ста до хати, тут била попри стіни, вибивало, повністю де газова плитка, то все тако. Я двері до кухні не могла відкрити, то все була вода. Бачите, там навіть то видно, то і намули ще. Тут в коморі в одній вода з намулою. Тут така просто комірчинка. Ну то дьявол мене доїде. Це може в мене чоботи там поприверталися. Вже певно й намокли повністю долаж. Вася, там чоботи мої були. Чекайте, зараз я ще. Все, повністю била намула. Я хідники зразу хотіла збирати, далі все кидала тако, бо я настрашилася, що вода б'є до хати. Я не знала, що робиться взагалі. Там в тій кімнаті теж є вода. Я вже не хочу вам. Або хочете, ходіть. Дивіться, в коморі повністю все в намулі. Бачите? Все і зайшла повністю вода кругом, де, певно, була яка дірка для неї, туди вона заплила. І там в тій хаті великій теж так само тільки один кут прихватив. Бо мене страхи збирало, що то буде бити на хату наверх вода, і я кинула, думаю, не знімаю навіть ті хідники з підлоги. Думаю, навіть вже симочуть, не робиться, що хоче, лише би вибирало воду трохи. І отак. От